70-річна битва із туберкульозом. Саме стільки часу на Прикарпатті борються з цією небезпечною хворобою. За 70 років в медичній практиці змінилося чимало. Покращилися підходи до лікування та діагностики. Якщо раніше туберкульоз визначали 2-3 місяці, то зараз від доби до 2 тижнів. Відтак, фахівці можуть оперативно підібрати правильне лікування, що збільшує шанси на одужання до 100%. Втім, поряд з медикаментами еволюціонує і саме захворювання. Поширюються мультирезистентні форми, тобто стійкі до лікувальних препаратів. Однак область у даному випадку не пасе задніх, використовуючи європейський досвід. Наша область входить в пілотний проект якраз по лікуванню мультирезистентного туберкульозу. Це 5 областей в цій програмі. Ну, тому ми, як кажуть, у нас в області застосовуємо всі новітні самі технології, практики і досвід наших європейських партнерів. Умови, у яких опинилась нині держава, змушують вдаватися до економії, адже левова частка коштів йде на озброєння армії. Відтак доводиться зменшувати витрати і в медичній галузі, зокрема шляхом скорочення ліжкомість. Однак це, кажуть фахівці, не суперечить світовій практиці. У нас сьогодні вже сягає чуть не 100 мільйонів. Це і величезні витрати, які ми тратимо з власного і з державного бюджету на боротьбу з цією недугою. В цілому світі трошечки по-іншому збудовано. У більшості ставиться на сьогоднішній день максимальна увага на амбулаторну службу, менше утримується стаціонарних ліжок, щоб ці кошти, які йдуть на утримання стаціонарних ліжок, виділялися на закупку медикаментів для наших пацієнтів. Від початку року на Прикарпатті з'явилося близько 500 нових хворих. Динаміка до зростання є, кажуть медики, але не така, як у попередні роки. Щоправда, наголошують, найкраще лікування – це профілактика. Тому тримають ситуацію з туберкульозом в усіх районах області під посиленим контролем.